Він був украй незручним для місцевих політиків. Так кажуть колеги про загиблого черкаського журналіста-розслідувача Вадима Комарова. 4 травня чоловік йшов до райвідділу поліції за довідкою. Документ був потрібен для оприлюднення чергового матеріалу, який доводив корупційність посадовців. Йому не вистачало деяких доказів. Він йшов за цими доказами, він йшов пішком і так ззаду відступно на нього напала певна особа. І завдала, як попередньо було встановлено, 3 удари. Після нападу Вадим Комаров потрапив до реанімації у вкрай тяжкому стані. Його прооперували, чоловік впав у кому. Тримався 46 днів, помер, не приходячи до тями. У слідчі відкрили кримінальне провадження – умисне вбивство. Національна поліція прикладе максимум зусиль для того, щоб цей злочин не залишився в розряді нерозкритих. Посилена слідчо-оперативна група весь цей час працює в місті Черкаси. Фоторобот ймовірного нападника слідчі оприлюднили лише в день смерти журналіста. Злочинець високий та худорлявий, був одягнений у чорне, на голові кепка. Поліція опрацьовує кілька версій – убивство через професійну діяльність, раптова сварка із невстановленою особою та вбивство з корисливих мотивів. Медійники вимагають перекваліфікувати статтю на вбивство журналіста. Смерть журналіста, вона очевидно, це призводить до охолоджуючого ефекту, до самоцензури, до самообмежень. Бо кожен журналіст, який буде викривати або буде порушувати ті чи інші гострі теми, він буде розуміти, що наслідком може бути напад, а за нападом він не бачитиме захисту ні від правоохоронців, ні від держави. За минулий рік НСЖУ зафіксувала 86 інцидентів фізичної агресії щодо медійників. Журналісти переконані, належних заходів держава не вживає, а відтак правда й надалі може коштувати людських життів.